Ця історія вже кілька років гуляє на просторах інтернету, і нею поділилась на одному з форумів юна дівчина 20 років на ім'я Дороті. Історія показує, що, побачивши людину вперше, не можна робити далекосяжні висновки про неї, навіть якщо вони і здаються нам очевидними. Слухайте до кінця, вона вам точно сподобається. Це був звичайнісінький день п'ятниці. Дороті здавала останній залік в університеті і поспішала на поїзд, щоб виїхати до рідних. З близькими вона планувала провести 2 тижні. Дівчина впродовж всього навчання в іншому місті давно не бачила батьків і пустотливого молодшого братика. Увійшовши в поїзд, вона швидко знайшла своє місце, поставила валізу і подивилася у вікно. На вулиці було досить прохолодно, але сонечко радувало своїми яскравими променями, і це ще більше піднімало їй настрій. Поїздка не віщувала нічого незвичайного. В вагоні було практично тихо. Хтось їхав втомлений з роботи, а хтось просто мандрував у своїх справах. Через кілька хвилин погляд дівчини привернув хлопчик з татом. Вони виділялися між інших пасажирів. Вся річ у тому, що хлопчик не міг всидіти на одному місці. Він постійно крутився, ставив багато запитань і поводився навіть трохи дратуючи. Хлопчисько чимось нагадав Дороті брата, який також при тривалих поїздках ніяк не міг всидіти на одному місці. І від спогадів дівчина навіть посміхнулася. «Тато, дивися, ми їдемо вперед, а дерева тікають назад. Це так дивно!» – викрикував хлопчик. «Ще дивись, ота хмара нагадує динозавра, а ота начебто гігантська птаха», – ніяк не міг заспокоїтися хлопець. «А чому сонце жовте, а небо блакитне?» – все питав хлопчик свого батька. Дороті була у відмінному настрої, і її зовсім не дратувала поведінка хлопчика. Дівчина продовжувала дивитися у вікно і була в радісному передчутті від зустрічі з рідними. Почувши розмову на підвищених тонах, важлива дама в довгому пальто і з яскравою помадою зробила батькові хлопчика зауваження. «Вибачте, звичайно, але ви якби перебуваєте в громадському місці. Тут не можна себе вести настільки активно, як дозволяє собі ваша дитина. Заспокойте хлопця, що ви за батько такий? Я б своїм дітям ніколи не дозволила влаштувати таке неподобство», – грізно і навіть трохи грубо заявила незнайомка. «Всі люди їдуть тихо, і тільки вашого сина чутно на весь вагон», – додала грізна пані. Звичайно ж, на таке зауваження хтось міг би відреагувати також грубо. Але батько спритного хлопчика нічого не відповів. Можливо, йому не було що сказати, або він порахував правильніше просто промовчати. Крім цього, чоловік навіть не зробив синові зауваження, і хлопець продовжував крутитися і задавати татові питання, і дивуватися всьому, що бачить у вікні. «Подивись, які червоні і жовті листя на деревах, а яка яскрава трава, від цих фарб можна збожеволіти», – показуючи пальцем у вікно, продовжував хлопчина. Важлива жінка в цей час всім своїм виглядом показувала невдоволення і обурення. Та що там говорити, навіть було видно, як від злості на її лобі проступають вени. Вона довго сиділа, спостерігаючи за батьком і сином, і буквально через хвилин 30 вона все-таки не витримала. «Врешті-решт, скільки можна? Чому ваш хлопчик так себе веде? Ви зовсім його не можете контролювати? Він що, страждає недоумством?» Знову з невдоволенням звернулася до чоловіка ця пихата дама. «Я можу вам лише поспівчувати в такому випадку, але на вашому місці я б не стала ігнорувати його поведінку. Ви б краще взяли ситуацію під контроль і відвели дитину до хорошого фахівця. В наш час сучасна медицина зробила крок далеко вперед, і думаю, вашому хлопцю точно зможуть допомогти. Не можна ж все пускати на самохід», – продовжувала висловлювати свої думки без краплі делікатності жінка. Після цих слів і заяви дамочки хлопчик навіть притих. Він лише подивився на батька, після чого підсунувся ближче до нього, втягнув плечі і опустив очі. На здивування чоловік навіть не намагався вступити в конфлікт, а лише злегка посміхнувся. Він озирнувся по сторонах, ловлячи на собі пильні погляди, роззяв і невимушено відповів. «А знаєте, я не буду з вами сваритися. І, напевно, навіть погоджуся. Адже дійсно медицина і справді зробила крок далеко вперед. Ми з моїм сином дуже довго чекали, коли в нашій країні зможуть нам допомогти з нашою проблемою. І слава Богу, це сталося. Напевно, вам буде це не так цікаво, але тиждень тому нам зробили успішну операцію на очах. Тепер мій син, як і ми з вами, бачить весь цей великий, яскравий і прекрасний світ. Він просто дивується з того, чого багато хто з нас вже давно не помічають. А ви чомусь повісили на нього ярлик недоумства.
Після чого батько хлопчика лише глянув на свого сина і міцно притиснув його до грудей. Такого повороту подій явно ніхто не очікував, навіть ця важлива леді. Відповідь батька змусила тепер уже даму замовкнути і опустити свій погляд. В той момент жінка готова була провалитися крізь землю, і до кінця дороги вона більше не промовила ні слова. На її очах виступили сльози. Інші пасажири вагону ледь не ридали, а хлопчик все так же весело задавав питання батькові і дивувався тому, що відбувається навколо. Той день хлопчик з батьком поверталися з лікарні додому. Хлопець насолоджувався кожною хвилиною. Йому було все цікаво, адже він не міг бачити до цього моменту цілих 8 років. Хлопчик припускав, що все буде барвисто, але він і подумати не міг, що світ насправді такий дивовижний. Багато років сімейна пара з синочком чекали, коли в країні почнуть робити подібні операції на очах. На щастя, науковий прогрес не стоїть на місці. І ось прийшов той момент, який вони так довго чекали. Хоча шанси на те, що все пройде успішно, були мінімальні, але батьки найбільше вірили в те, що операція допоможе їх єдиному синові коли-небудь побачити цей світ. Нарешті їхня мрія збулася. Операція пройшла успішно. Залишилося лише почекати кілька днів, поки знімуть пов'язку, і тоді все буде ясно. Той день в їхньому житті був один з найбільш хвилюючих. Лікар увійшов в палату і приступив до зняття пов'язки. Він все робив неспішно і акуратно, весь час говорив зі своїм маленьким пацієнтом. Коли хлопчик відкрив очі, то перше, що він побачив, так це своїх батьків. Він обійняв маму і сказав, що у нього вона точно найкрасивіша. Хлопчина був у дикому захваті від яскравого світу, який постав перед його очима. Поїзд під'їжджав до кінцевої зупинки, і важлива дама в довгому пальто вже не дивилася на хлопчика з презирством. Всі пасажири спостерігали за батьком і сином з посмішкою, адже кожному з нас навіть складно зрозуміти, як жити все життя в темряві. Дороті, так само як і інші, дивилася за цією парочкою і хотіла ще швидше зустрітися з близькими, щоб поділитися з ними цією дивовижною історією. Батько ж хлопчика з радістю і розчуленням дивився на свого сина. Він був готовий знову і знову відповідати на такі примітивні, але важливі для хлопця питання. А хлопчик ще довго буде дивитися на звичні для нас речі з широко розкритими очима і насолоджуватися кожною миттю життя. Як показує нам ця історія, не можна судити людей за зовнішнім виглядом і навіть їх діями. Складаючи уявлення про людину за першим враженням, ми дуже часто помиляємося. Роблячи власні висновки, засновані на власних думках, не розібравшись в передісторії, можна зайти дуже далеко від істинного стану речей. Важливо то, який урок кожен з нас з неї винесе. А як би ви вчинили на місці жінки і батька? Пишіть в коментарях і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше повчальних історій, які зможуть змінити ваше бачення на звичайні речі.